Оперативно, актуально та аналітично. Ми підсумовуємо тиждень, що минає. Висновки робите ви. Мої вітання. І розпочинаємо з міністерської інспекції. Львівщину з робочим візитом відвідав заступник міністра інфраструктури України Юрій Лавренюк. З керівниками державних підприємств урядовець обговорив питання безпеки на вокзалах, аеропортах та пошті. Проте не лише говорили, а й перевірили. Заступник міністра особисто проінспектував ці об'єкти. Окрім цього, делегація зі столиці дивилася, як дає собі раду Львівщина з ремонтами доріг. Деталі візиту розповість Ольга Матейчик. Масштаби ремонтних робіт автошляхів області у Кабміні оцінюють на відмінно і вважають Львівщину показовою у цьому плані. Про це заявив заступник міністра інфраструктури, перебуваючи з робочим візитом на Львівщині. Окрім того, урядовець запевнив, до листопада надійдуть ще кошти, які скерують на розмітку та встановлення дорожніх знаків на щойно відремонтованій трасі Самбір-Ужгород. Наша задача до кінця листопада, ще коли погода дозволяє, зробити ще по максимуму в тих напрямах, де робота план перевиконується. Ба більше, регіони на розвиток дорожньої інфраструктури можуть отримати наступного бюджетного року ще більше фінансування. Нині у парламенті на розгляд депутатів внесено законопроект про створення державного дорожнього фонду. Якщо Верховна Рада ухвалить таку ініціативу уряду, можна очікувати збільшення фінансування на галузь до 15 мільярдів гривень. Для порівняння, цьогоріч заклали майже 4 мільярда. Дорожній фонд – це значить всі кошти з акцизних товарів, топливо, мазут, мастила, інші там шини автомобільні, які платились раніше, відраховувалися бюджет, вони будуть йти по конкретному цільовому спрямуванню до дорожнього фонду. Окрім того, урядовці акцент роблять і на якісній експлуатації доріг, бо ж нині через недотримання норм вантажних перевезень на автошляхах України, особливо у спекотну погоду, руйнуються дороги. Збитки лише за цей рік сягають понад 2 мільярди гривень. Тому служба з безпеки на транспорті закупить додатково ще 78 пересувних габаритно-вагових комплексів для контролю за перевезеннями. Львівщина отримає мінімум 3-4 комплекси для того, щоб не тільки здійснювати габаритно-ваговий контроль, а також це будуть спецавтомобілі, які можуть здійснювати повністю покладені на них функції. Це і придорожній контроль в майбутньому, і контроль пасажирських перевезень. На спільній нараді представників підприємств та влади обговорили також питання безпеки на транспорті та невиробничий травматизм. Бо ж важливою проблемою залишається смертність на колії. Йдеться про перехід залізниці у невстановлених місцях. Аби уникнути високої смертності та виробничого травматизму, урядовці наголошують на посиленні охороні вокзалів. Також у Мінінфраструктури заявили про зміни на держпідприємстві «Укрпошта». Його реформують як акціонерне товариство, яким керуватиме правління і підпорядковуватиметься воно Міністерству інфраструктури. Ольга Матейчик, про тиждень. Енергія вітру. У Старому Самборі на Львівщині урочисто відкрили другу чергу найпотужнішої в українських Карпатах вітроелектростанції. На околицях цього райцентру енергію даватимуть 4 вітрогенератори. Ці турбіни на сьогодні є найпотужнішим екологічно чистим об'єктом енергетичної галузі не лише на Прикарпатті, а й в усій Західній Україні. Окрім того, відкриття станції – це нові робочі місця та відрахування податків в місцеві бюджети. На власні очі побачили, як працює нова вітроелектростанція і журналісти про тижня. А вже зараз дивіться й ви. 4 вітряки нової вітрової електростанції повністю забезпечують Старосамбірський район. Вітрова електростанція працюватиме завдяки силі карпатського вітру. А через 8 років її вартість повністю окупиться, резюмують спеціалісти. Це найбільша вітростанція на всій, напевно, правобережній Україні. Це 4 вітряка Vestas V112 з загальною потужністю 13,2 МВт. Будемо виходити на повну потужність і виробляти електроенергію, яка буде постачати в загальну мережу України. В Україні вже є електростанції, які працюють за рахунок вітру, втім такого класу це перша. Вітростанція – це є одне із джерел відновлюваних. Там є і сонце, і біогаз, і вітер, і біомаса. Ми використовуємо енергію вітру. Сонячна енергія, яка надходить на землю від нашого сонця, 3% перетворюється в вітрову енергію. От
якраз такі машини цю вітрову енергію ловлять і виробляють з нею електричну енергію. Більше того, за словами посадовців, відкриття станції – це нові робочі місця та відрахування податків місцеві бюджети. В енергетиці в нас є одні із найвищих заробітних плат. Само собою це податки, тому що всі речі, які ми сьогодні робимо, вони збагачують район, а це означає, що дають можливість виплатити людям більші пенсії, більші заробітні плати, що сьогодні надзвичайно важливо. Якщо ж говорити загалом про енергетичну незалежність, то в цьому аспекті Україні потрібно ще працювати. Проте опалювальний сезон вітчизняна енергія може забезпечити. Що зиму ми переживемо без всяких проблем. Підготовка по зимі по всіх підприємствах енергетичних пройшла відповідно згідно планових ремонтів. І сподіваюся, що там лякають нас холодною зимою чи не холодною зимою. Вугіллям так само забезпечені теплоелектростанції. Тому відповідно в зиму міністерство входить і всі підприємства входять в повній бойовій готовності. Будівництво другої черги вітроелектростанції «Старий Самбір-1» велось впродовж року. Наразі станції готують до включення в енергосистему України. Віталій Гамадин, про тиждень. Замість ділянки – гроші. У ратуші прийняли ухвалу, де йдеться про грошову компенсацію замість надання землі під забудову у межах міста. Робоча група підготувала проект, з яким погодилися і депутати, і учасники АТО. Як результат – 53 голоси міських обранців «за». Мітингарі вважають це перемогою, і свій протест під стінами ратуші вирішили згорнути. Тож, якою є сума компенсації учасникам АТО за землю, знають наші журналісти. Подробиці далі. За 53 рішення. Дякую. Компроміс знайшли. У ратуші таки вирішили питання учасників АТО. Проект, за який проголосували депутати, передбачає замість земельної ділянки в межах міста компенсацію у 100 тисяч гривень. Мітингарі вважають це перемогою. Ми самі розуміємо, що Львів не резиновий. Ми пішли по принципу Києва. Київ теж так плюс-мінус в таких рамках зробив. Це середня ціна по Україні за земельну ділянку за 500. Проект ухвали розділений на три блоки. Чиновники пропишуть процедуру, хто і коли отримує по 100 тисяч. Окрім того, доповнять комплексну програму забезпечення житлом учасників АТО. У ратуші взялися за формування списків, кому надаватимуть помешкання першочергово. Питання закріплення житлом ми залишаємо в першу чергу. Це є сім'ї загиблих, сім'ї важкопоранених, тобто ті, які в результаті каліцтва втратили можливість до нормального життя, і ті сироти, які пішли в АТО і фактично не мають куди повернутися. Також передбачено, що на цей рік для компенсації виділять 10 мільйонів гривень. Це питання, запевняють фінансисти, внесуть на розгляд депутатів вже на наступному пленарному засіданні. Загалом на 2017-2020 роки планують виділити 400 мільйонів, по 100 мільйонів щорічно на компенсацію для учасників АТО. Міський голова Львова запропонував, аби держава була солідарна і заклала відповідні кошти у держбюджет. Я хочу, щоб цю нашу ухвалу розглянули в інших містах України, щоб була відповідна програма на рівні уряду, і депутати Верховної Ради передбачили кошти в державному бюджеті на співфінансування і на підтримку. Також депутати звернулися до облради та до Держгеокадастру з клопотанням надати майже 50 гектарів за межами Львова між мікрорайонами Рясне та Білогорща під індивідуальні ділянки для бійців АТО. Ольга Матейчик, про тиждень. Дощ, якого місто не очікувало. Впродовж двох днів у Львові випала двомісячна норма опадів. Комунальні служби, водії та перехожі виявилися не готовими до такої погоди. І це навіть попри прогнози синоптиків. Фонтани з-під асфальту, провалля на новопрокладеній дорозі та ріки зі сміттям – це те, що шокувало львів'ян у вівторок та середу. Міський потоп супроводжувався ще й транспортним колапсом. Окрім цього, негода наробила шкоди й в області. Після ночі дощу та вітру вранці без світла було кілька десятків населених пунктів. Продовжить Віталій Гамадин. Зливи та сильний вітер одразу залишив свою позначку на благах цивілізації. Зокрема, в області знеструмлені більше сотні сіл та містечок. Зірвані дахи з будинків та звалені десятки зелених насаджень, резюмують надзвичайники. Ми мали 87 населених пунктів, знеструмлених повністю, 34 частково. Наразі там проводяться роботи електроремонтними бригадами по відновленню подачі електроенергії. Більше того, через понаднормові опади на дорогах міста Львова та області зросла кількість ДТП у рази. Всьому винна погана видимість місця автошляху та слизька дорога, пояснюють фахівці. За добу з 3 жовтня
по 4 жовтня було зареєстровано на 47 ДТП без потерпілих. Це на теренах міста Львова та 10 ДТП по межах Львівської області. Також за добу з 4 по 5 жовтня було зареєстровано 56 ДТП в місті Львові без потерпілих та 16 на теренах Львівської області. Львів за два дні негоди нагадував радше Венецію. Підтоплені вулиці та дворики, в окремих будинках, у підвалах вода. Найбільше поплив Сихів. Місцеві комунальні служби пояснюють, всьому вина листя та сміття, яке забило дренажі. Вода зійшла, ми бачили, що натягнуло багато листя і натягнуло різного такого, ну, всякий там пластмасу, картон, картонки були такі паперові, і стало причиною, тому що вода не могла пройти. Тобто приймачі справні, і відразу ми відреагували, і вода була, тобто вода зійшла, і все було добре. Львів'яни ж до опадів ставляться неоднозначно. Одні кажуть, у цьому і вся романтика міста, інші віддають перевагу теплій ковдрі або ж сонячній погоді. Парасолька ще зламала, прийшла, змокла, як цуцик, що сушила. Погода безподобна у Львові. Сидіти вдома з чашкою чаю, закутана в теплу ковдру. Нащо вам ховатися? Ви що, осінь по-своєму хороша? Синоптики у свою чергу попереджають, це ще не всі витребенькі погоди. Внаслідок проходження холодних атмосферних фронтів на Львівщині днями пройдуть ще більші опади у вигляді дощу та мокрого снігу, а температура коливатиметься близько нуля. Віталій Гамадин, про тиждень. Цього тижня на Львівщині говорили і про медичну реформу. У Самбірському медичному коледжі виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун представила політичний порядок денний. Пріоритетними завданнями діяльності міністерства урядниця назвала створення однакових умов доступу до медичних послуг та забезпечення високоякісної медичної допомоги. Окрім того, реформа в галузі медицини передбачає гарантований державою пакет медичної допомоги, доступний для кожного громадянина. Для цього необхідно спочатку реформувати первинну ланку медичної допомоги, а тоді – вторинну. Ще в Україні, за словами міністра, повинна діяти система медичного страхування. Зараз щодо охорони здоров'я, ми пробуємо вкластися в ті реформи, які вже були зроблені під час децентралізації, але хочемо, щоб воно якось більш масштабно було зорганізовано. Не щоб там одна громада або інша мала якісь зміни. А про інші важливі події тижня, що минає, дивіться далі в короткому огляді. На Львівщині у місті Буськ нідерландський інвестор будує нову теплицю. На це витратять 600 тисяч євро. Окрім того, це ще й додаткові робочі місця. Інвесторам Львівщина дає зелене світло. В області реалізують багато проєктів і готові продовжувати таку співпрацю. Нідерландський інвестор свої теплиці будує ще у Грузії, а в Україні тільки на Львівщині. Компанія має договір оренди землі на 49 років, тож нові проєкти ще будуть. Децентралізація – рушій прогресу. На Львівщині продовжують реформувати місцеве самоврядування та територіальні організації влади. За словами фахівців, затвердження перспективного плану мало б розблокувати процес об'єднання та прискорити його. Зазначу, що на Львівщині вже є понад 15 об'єднаних територіальних громад. Цього року вони мають отримати на свій розвиток майже 416 мільйонів гривень. Безпека по-новому. Консультативна місія Європейського Союзу завершила перший етап спеціальних тренінгів з дотримання прав людини для співробітників СБУ. На відміну від агенцій, що працюють в секторах цивільної безпеки в країнах ЄС, Українська служба безпеки досі жодного разу не проходила навчання такого роду. Європейці акцентують, в будь-якому випадку співробітники СБУ повинні дотримуватися та не порушувати права мирних громадян. Копи відтепер з планшетами. Представники Європейського Союзу передали поліції Львівщини понад 70 комплектів технічного обладнання – планшети, відеореєстратори та програмне забезпечення. За словами правоохоронців, таке устаткування повністю забезпечить потреби груп швидкого реагування в районах області. Ба більше, за попередню оцінку європейців, це й були основні IT-потреби правоохоронців нашого регіону. До Національної академії сухопутних військ із робочим візитом цього тижня завітав начальник Генерального штабу Збройних сил Грузії генерал-майор Вахтанг Капанадзе. У межах візиту генерал побував на засіданні вченої ради сухопутної академії. Там йому присвоїли звання почесний доктор Національної академії сухопутних військ. І грузинські, і українські військові вважають це свідченням високої ефективності військового співробітництва між Грузією та Україною.
На Львівщині стартував осінній призов на строкову службу. З нашої області до війська підуть 800 осіб. Першу партію призовників 70 осіб відправлять частини вже в понеділок. В обласному військкоматі нагадують, призову підлягають чоловіки від 20 до 27 років. Натомість 18-річні, 19 та 20-річні повинні прийти до військкоматів для проходження медкомісії. Їх до лав Збройних сил не братимуть. За статистикою, яку надають в комісаріаті, 70% призовників приходять до війська добровільно. Решту, кажуть військові, доводиться практично виловлювати. У Львові відбувся показ фільму «Осінні спогади». Український драматичний фільм був знятий іранським режисером. У ньому розповідається історія українського військового, який закохується в незрячу біженку з Ірану. Пережита героями війна приносить біди простим людям, проте вони не втрачають людяності та знаходять своє кохання. Зйомки фільму відбувалися в Трускавці та в селах Другобицького району впродовж місяця. Платити заробітну плату вчасно – обов'язок кожного роботодавця. В Головному управлінні Держпраці у Львівській області твердять, станом на 1 вересня цього року заборгованість з виплат зарплати на підприємствах Львова та області складає трохи більше 86 мільйонів гривень. І додають, безпідставна невиплата заробітної плати передбачає штраф та навіть кримінальну відповідальність. Тому закликають роботодавців вчасно виплачувати зароблені кошти працівникам. Відділення хірургії міської дитячої клінічної лікарні обладнали надсучасним відеоендоскопом і палатою інтенсивного спостереження. Надсучасне обладнання з гастро- та колоноскопом дозволяє виявити і описати найменші зміни при захворюваннях та аномаліях шлунково-кишкового тракту. Вартість такого апарату – майже 5 мільйонів гривень. Такий апарат – єдиний в дитячій установі в Західній Україні. Нестандартна профілактика. У Львові стартував проект «Каскотерапія», завдяки якому проведуть масштабну профілактику наркоманії, алкоголізму, тютюнопаління та комп'ютерної залежності серед дітей 5-9 років. Таку методику втілюватимуть у життя в Молдові, Туреччині, Румунії та Англії. В Україні роботу проведуть у 120 школах та 3 дитячих садках 5 великих міст. Найбільше охочих втілювати в життя каскотерапію у місті Лева. Взяти участь у проєкті зголосилося 44 школи. У Винниках відкрилася перша регіональна філія Львівської філармонії. Діють дві сцени – казкова в приміщенні Винниківської школи-інтернату та камерна в залі Винниківської школи мистецтв. Вартість квитків – від 20 до 30 гривень. Також можна придбати абонемент на відвідування всіх концертів. Львівська музична академія імені Миколи Лисенка поповнилася новими іменами почесних докторів. Титул «Доктор Гоноріс Кауза» отримали одразу двоє визначних митців. Співак світової слави Павло Гунька, який виступав чи не на всіх провідних сценах світу. Син українця і англійки, народжений у Великобританії, він все життя переймався долею української пісні. Також почесним доктором музичної академії став фотомитець Василь Пилип'юк, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. У Львові вшанували пам'ять Богдана Ігоря Антонича. Він прожив коротке, але наповнене творчістю життя. Через офіційну заборону ширше знаний став лише з середини 60-х. Був поетом, прозаїком, перекладачем та літературознавцем. Справив значний вплив на українську поезію. В нього цікава філософська лірика, релігійні та космічні мотиви. Похований Богдан Ігор Антонич на Янівському цвинтарі. Там до 107-ї річниці з дня народження письменника відбулася панахида біля його могили. Традиційно восени у Львові стартує фестиваль польського кіно. Цьогорічний показ під Високим замком розпочався вже в п'ятницю. На любителів польських стрічок чекає понад 20 фільмів, а також зустрічі з режисерами та акторами, театральні вистави та лекції про кіно. Особливої уваги, зазначають організатори фестивалю, заслуговує кінострічка «Карські і сильні світу». Цей фільм – документалістика про людину, яка першою розповіла світу про гітлерівські табори і Голокост. Додам, польський кінофестиваль проводиться в нашому місті вже вп'яте. Сьогодні в Україні День юриста. Це свято щорічно відзначають від 97-го року. Донедавна юридична система в країні функціонувала вкрай сумнівно. Суддям і прокурорам не довіряли, судова гілка була аж надто корумпованою. Однак ще минулого року чиновники заявили, з цим покінчено, адже увесь керівний склад управління юстиції області змінили. Фахівці ж кажуть, бути юристом – це покликання, і лише людина, яка це усвідомлює, якісно виконуватиме свою роботу. Самі ж юристи переконані, юридична галузь потребує реформування і радіють з нових ініціатив.
Мені дуже сподобалася ініціатива, яка з'явилась буквально от, ну, не зовсім давно в нашій країні, ініціатива створити єдину юридичну професію, коли є адвокати, судді, прокурори, до прикладу, які об'єднані в єдину юридичну професію, яка має спільні базові принципи того, як мають працювати юристи в тій чи іншій галузі. Ми тоді один за одним дивимося, ми слідкуємо за тим, щоб були єдині стандарти юридичної професії, підтримується єдиний рівень. І на завершення про найменших особливих. У навчально-реабілітаційному центрі Святого Миколая, що в Брюховичах поблизу Львова, відкрили 3 додаткових групи денного перебування для дітей з особливими потребами. Поки їх зможуть відвідувати 25 діточок. Якщо проект виявиться успішним, чиновники мають намір створити такі ж групи при комунальних закладах по всій області. Оля Тимоляк знає більше. Маркові 13. Він вчиться в 60-й міській школі, однак за індивідуальним графіком. У хлопчика синдром Аспергера. Нам розповідає про улюблені шкільні предмети. Мій найулюбленіший предмет – англійська. Ще люблю українську мову. Мама Марка увесь час проводить з сином. 12 років тому змушена була залишити роботу, адже постійно проходить із Марком реабілітацію. Каже, поліпшення є. Тепер після школи Марко разом із однолітками перебуватиме на реабілітації в Брюховичах. Нам в 3 роки сказали, що це вже безнадійний варіант. На жаль, медицина, але на щастя. Праця дає багато чого, заняття праця дає багато чого. Сьогодні в навчально-реабілітаційному центрі Святого Миколая навчається більше 100 дітей. З 12 до 19 години тут перебуватимуть ще 25 діток віком від 7 до 16 років. Вчителі зізнаються, робота складна, але дуже цікава. Ми для себе багато нового пізнаємо. І інколи бачимо навколишнє середовище їхніми очима. У центрі від 12 години перебуватимуть діти, які навчаються у звичайних школах, однак на індивідуальних графіках. Тут вони проходитимуть повний курс реабілітації. Вони зможуть отримати кваліфіковану корекційну допомогу. Це є і дефектологи, це і логопедична підтримка. От, і будуть у нас інструктори з фізкультури, які будуть займатися з ними в сенсорній кімнаті, в кабінеті лікувальної фізкультури, в спортзалі. Діти старшого віку від 14 років тут на базі нашого центру отримують професійні навички, що є дуже важливим, тому що в подальшому своєму дорослому житті вони зможуть використати їх і реалізувати себе. Тобто тут вони навчаться азам професії столяра, швеї, квітникаря чи повара. Обласні посадовці кажуть, такі групи відкриватимуть по всій області. Це величезний прорив для цих дітей, бо вони одночасно перебувають і під корекційною опікою, і перебувають в родині. Тобто комунальних закладів на території Львівщини є дуже багато. Якщо експеримент доведе успішність, я думаю, що це не останній заклад, на якому можна збудувати ситуацію подібним чином. А вже цього року такі ж групи з'являться і на базі школи-інтернату перших-третіх ступенів Марії Покрови, що на Личаківській. Ольга Тимоляк, про тиждень. І на цьому у нас сьогодні все. Вже в понеділок зустрічайте новини в ефірі ТРК Львів об 11:45. Ми працюємо, аби ви дізнавалися першими про те, чим живе наше місто та область. Традиційно нагадую адресу нашого сайту львів.тв. Там можете дивитися наш канал онлайн і переглядати програми в записі. Прагніть більшого, досконалюйтеся та вірте, правда переможе. Щасти вам!